Пане Валерій, ось якраз напередодні з'явилася така досить цікава заява від терориста Гіркіна, який досить часто виражається з приводу війни в Україні. Так ось, він зазначив про те, що і фактично вкотре сказав Путіну з того приводу, що його тактика є абсолютно провальною, та на захоплення невеликого населеного пункту витрачають цілі місяці. І затрати такого ресурсу назвав безглуздими. Тим не менш, серед перехоплень розмов схожі думки пролітають і у інших польових командирів, а також всередині батальйонів. На ваш погляд, чи можуть бути саботування ось наказів безпосередньо на полі бою, якщо врахувати такий деморалізований стан деяких підрозділів? Ну, за моєю інформацією, яка надходить з різних частей, з різних наших розвідувальних органів, я знаю, що таке саботування є і вже давно. Після того, як вони відійшли від Києва, вони вже зрозуміли, що тут прогулянки не буде. Тому чим далі, чим більше ми будемо наносити ураження, чим більше буде зброї у нас, яку, на мій погляд, наші партнери мали би швидше і більше нам поставляти, тим більше буде, звісно, і саботування, і паніка, і відчай у російській армії. Так, пане Валерію, от ми перед цим в новинах слухали перехоплення, яке опублікувало Головне управління розвідки. І от там військовий, він скаржиться своїй матері на те, що їхній командир на Харківщині, він хоче наступати, а військові, ну, звичайні рядові, вони навпаки планують тікати з поля бою. Чи можуть бути такі ситуації схожі на інших напрямках, окрім Харківського? Так, звісно, можуть і будуть, і є, і будуть, і були, особливо там, де ми ведемо наступальні дії, там Херсонська область, там Запорізького напрямку. Там, звісно, у них просто паніка, особливо після надходження, після роботи хаймерсів, вони втратили нормальний сон, і це дійсно впливає дуже сильно на їхню психіку. Особливо те, що, незважаючи на втрати наші, на те, що вони завдають просто жахливих, небачених в світі кількості ушкоджень ракетних ударів, українська нація непохитна, і ми йдемо вперед, і ми стоїмо, і як з руським воєнним кораблем, нічого не змінилося. Так, і от щодо дезертирства, хочеться запитати. От ми знаємо, що під час Другої світової війни Сталін видав такий указ, яким забороняв військовим здаватися в полон, і цих людей визнавали зрадниками. І ми бачили, публікують фото, що на Росії також така історія шириться, встановлюють такий стенд, куди наклеюють фотокартки і говорять, що вони зрадили родину. Ось, знаючи про те, що там не чекають як героїв, а вдома чекають як зрадників. Чи будуть посилюватися, що будуть обирати російські солдати? Все-таки висіти на стенді як зрадник чи померти? Ви знаєте, дуже складно мені сказати за росіян, це більше питання до психологів. Ви знаєте, я одне можу сказати, що виходячи з того, що у Кремля є великі проблеми з мобілізацією, масовою відмовою воювати, особливо частини армії Білорусі, великої частини, то я думаю, що він буде вдаватись для того, щоб примушувати своє населення воювати. Звісно, це потягне за собою певні зміни в законі, певні такі репресивні дії, які будуть просто заганяти палкою на фронт. Окей, в принципі, для нас це добре, тому що це буде мінімальна мотивована армія, яка буде при перших пострілах просто здавати позиції, тікати або здаватись в полон.
Пане Валерію, ось від такого психологічного настрою хочемо із вами поговорити також і про більш військову тематику, тому що ви правильно згадали про те, що хаймерси нині не дають так добре спати окупантам і глибоко навіть в тилу окупованих територій. І з'явилася інформація про те, що російські війська, вони перейшли на таке більш мобільне постачання боєприпасів, уже не концентрують їх по складах, а автомобілями довозять до позицій, там залишають і їдуть назад. І, ну, певна річ, зрозуміло, що таких ходок туди-сюди потрібно чимало. Наскільки це впливає на ведення вогню, там, на лінії розмежування? І, бо говорили також, і що артилерійські обстріли послабляться через якраз ось цю нестачу боєприпасів. Чи є воно так насправді? Частково так, я погоджуюсь, що так, вони перейшли до більш мобільних варіантів. Але дещо не так. Вони просто перестали зосереджувати велику кількість боєприпасів в одному місці і вибухових речовин, мін, в одному місці. Якщо вони раніше робили там в районі тактично десь тактичних своїх дій там один великий склад або декілька, зараз вони роблять 10 невеликих. І, звісно, це примушує їх дещо витрачати час для того, щоб від цих маленьких складів довозити постійно, точніше, робити таку, знаєте, 24/7 такий караван, який буде по невеликих частинах там кожного там дня або там два рази в день доставляти з цих маленьких складів боєкомплекти. Але питань немає. І, ви знаєте, ну там витрачали ми 2 ракети Хаймарса або 3, або 1. Сьогодні буде 10. Це лише тільки примушує нас більше витрачати боєкомплекти для Хаймерсів. Але нічого особливого це не змінить. Так, але ж поки будуть росіяни підвозити свої снаряди і поповнювати свої запаси, це все час, який буде допомагати нашим Збройним силам України. Ми правильно розуміємо? Так, звісно, час зараз грає на нашу користь, тому що ми очікуємо більше постачання, яке має бути в найближче майбутнє, особливо те, що ми маємо отримати повноцінну зброю. От. І зараз ми очікуємо, наскільки я зрозумів з офіційних даних, САМС, так, це ПВО, яке трошки нам дасть можливість трошки впевненіше ходити по вулицях і більш безпечними зробить наші міста. Тому я вважаю, що час саме грає на нашу користь. Але треба зрозуміти, що через великі втрати Російської Федерації вони теж певний час намагаються виграти. Оце те, що називають тактичною паузою, дещо не погоджуюсь. Окей, вона зараз з одного боку їм би ще трошки потягнути цю паузу, щоб, скажімо так, перегрупуватись для того, щоб змінити свою тактику, враховуючи, що в нас є хаймерси, і також посилити деякі напрямки, але з іншого боку, у них часу цього немає. Їм потрібно зараз або зараз йти вперед і дожимати Донецьку, Луганську області, те, що вони мріють там про Харків. Тому я вважаю, що час більше на нашу користь грає роль, але часу в нас дуже замало. Я впевнений, що треба більше активно зараз готуватись до оборони, особливо Харкова.